Виступ президента, він був, мав основну ключову тезу. Америка понад усе. Це дуже співзвучно з Україною. Україна понад усе. Для того, хто дбає про свою державу. Друге важливе. Вперше було зібрано найбільше коштів. Дійсно, напевно, це в силу того, що є історія успіху підприємця, бізнесмена. Зібрати кошти, які допомогли організувати сьогоднішній захід. Наступне дуже важливе, що насправді країна, яка переймається своїми кордонами, своєю внутрішньою безпекою, ситуацією в своїй державі, вона буде поважати іншу країну, яка прагне того самого. Ще одне. Він заявив про те, що він не є президентом республіканської партії, а він і президентом всієї Америки, навіть тої, яка його не обирала. Це дуже важко бути президентом із основним ключовим гаслом «Я хочу об'єднати Америку». Це те, з чим у 2014 році сьогодні стикнулася Україна. І мені здається, що ми дуже багато, слухаючи сьогодні його виступ, почули того, що сьогодні є близьке нам. І тому я думаю, що будуть успіхи у спілкуванні саме з новою елітою, яка прийшла до влади у Сполучених Штатах. Більше того, Комітет закордонних справах в нашому парламенті робить дуже багато для того, аби ще до інавгурації зустрітися, спілкуватися з тими політиками, які сьогодні є впливовими в Сполучених Штатах. Я думаю, що ці основні меседжі і сьогоднішньої промови, вони є ключовими в тому, що вони вимальовують, як би ми не хотіли бачити, як все погано і зрада, насправді трошки інші речі. І той, хто бачить свою країну сильною і потужною, я маю на увазі Україну, той ніколи не буде говорити, що тут немає перспективи. Власне, в цьому є той новий початок, і це нова стратегія, яка буде вибудовувати сьогодні Україну. Оксана, ну согласитесь, що в Україні політики можуть говорити все, що угодно.